інших підрозділів, які відповідно до директиви Генерального штабу повинні бути сформовані на території області для відповідних дій, особливий період чи на введення воєнного часу. Можу сказати, що ми можемо по-різному відноситися до тих подій, які зараз відбуваються, можемо по-різному відноситися до влади, але ми не маємо морального права відноситися отак похабно до тих людей, які нас захищають. Депутати сьогодні, на мою думку, продемонстрували свою не тільки політичну, а й людську недбалість. Вони все те життя, яке вони ведуть, вони не розуміють тих бійців, які зараз